Одеським та обласним центром масової вакцинації доведеться побити ще не один рекорд. Про свій позитивний тест на коронавірус минулої доби дізналися 347 жителів регіону, з них 189 – одеситів. У Мінохорони здоров'я повідомили про 16 летальних випадків від ускладнень хвороби. Свої негативні ПЛР-тести отримали 47 людей. Спалах ковіду зафіксували в терапевтичному відділенні Одеської міської клінічної лікарні номер 1, відомої як Єврейська. Директор медзакладу підписав наказ про припинення госпіталізації пацієнтів до відділення на 14 діб. Заражених перевели в інфекційну лікарню, ковідне відділення 5-ї міської лікарні і лікарню водників. За словами адміністрації Єврейської лікарні, випадків захворювання серед медичного персоналу відділення не було, а всі лікарі, крім одного інтерна, повністю щеплені від ковіду. Відзначу, за кількістю захворювань Одеська область посідає лідерські позиції в усій країні за кількістю нових випадків. ОМОЗ попереджають, що Україна наближається до нового спалаху інфекції, тож не забувайте про засоби індивідуального захисту у громадських місцях.